Всім привіт! Я знаю, що одна з причин, з яких не роблять для батьків батьківську візу 103 чи там 804, якщо це age by батьки, це те, що хочуть, щоб батьки залишалися на гуманітарній, тому що там є виплати. Зрозумілі причини абсолютно. І я завжди попереджаю, що коли ми отримуємо батьківську візу, у нас залишається медікер, але у нас зупиняються виплати. З тої причини, що ви надали assurance of support, це ще його називають bond, це запорука того, що ви забезпечуєте батьків наступні 4 роки, і вони не матимуть виплат або іншої фінансової допомоги від держави. Втім, у мене недавно був один клієнт з успішним кейсом отримання виплат і після того, як батьки отримали батьківську візу. Я, в принципі, цю людину знаю досить давно. Я довіряю тому, що вона каже. Це не значить, що я даю рекомендацію всім або кажу вам всім, не переживайте, виплати будуть, подавайтесь на батьківську, вам будуть продовжувати виплати. Я цього ні в якому випадку не кажу. Але я просто розкажу її особисту історію, тому що сама вона не захотіла зробити цей ефір зі мною з певних причин конфіденційності. Але перекажу те, що я знаю, і проаналізую юридично, чи це можливо. Отже, клієнтка щодо батьків звернулася до MP, Member of Parliament, який поговорив з Центрлінком, і Центрлінк продовжив виплати, незважаючи на те, що була видана батьківська віза. Чи було для цього юридичне підґрунтя? Було. Отже, перше. Тут є дві конфліктні речі. Перше. Це цей assurance of support або бонд, про який я говорив. Те, що ви перебрали на себе відповідальність на 4 роки за ваших батьків. Є норма, така законодавство, що бонд має бути в силі. Бонд assurance of support має бути організований і не має бути відізваний. Тобто активний assurance of support. Якщо assurance of support зникає, постає питання того, що з'явились матеріальні зміни, які унеможливлюють держателя візи тримати цю візу. Тобто, перефразую, якщо зникає assurance of support, можна канцельнути цю візу, теоретично, якщо дуже хотіти, якщо політичний фаворитизм нас зміниться на щось погане, чого я сподіваюся не відбудеться, але теоретично, якщо придовбатись до цього апліканта, можна сказати, так це звіжа була видана, був наданий assurance of support, а якщо людина фінансується державою, то ніякого assurance of support не виконується. Тому цю візу можна канцелити. Тобто, assurance of support, в принципі, не дає переспривнути на допомогу від держави. Проте, є інша річ така в мануалі самого Центрлінка. І це саме те, що моєму клієнту допомогло продовжувати виплати. В мануалі Центрлінка написано, що дійсно можна продовжувати отримати виплати. І waiting period 4 роки does not apply, якщо у тебе була до цього гуманітарна віза. І навіть 786 згадується. Тобто, можна продовжувати виплати, якщо до цього, до отримання батьківської візи, держатель був держателем гуманітарної візи. Оці такі дуже цікаві конфліктуючі речі. З однієї сторони, Migration Regulations Schedule 2 показує, що ти маєш мати assurance of support, не відізваний, він має бути в силі. Тобто, ти і спонсор своїх батьків несеш всю відповідальність фінансову. А значить, якщо берете у держави, значить, можна цю візу канцельнути, бо assurance of support не діє, не працює, не має місця бути. А з іншої сторони, Центрлінк і соціальне законодавство каже, що а якщо ти був держателем 786, то можна.
Але це можна. Воно, на мою думку, не відміняє дії Migration Regulations, того, що Assurance of Support має бути, а значить, ти не можеш бути, брати гроші від держави. Отакий каламбур. І у такій історії мав один позитивний кейс, де звернулись до Member of Parliament, казали, ну так Centrelink же ж дозволяє. Окей, і Centrelink відмінив дію Assurance of Support і продовжив виплати. Ну, мене все-таки це продовжує бентежити з юридичної точки зору. Що є віза, яка буде видана в тому числі на основі того, що людина оформила Assurance of Support. Тут шляхом, не буду казати тиску, шляхом договору з Centrelink, Centrelink погоджується, ну да, у нас же норма така, що якщо ти тримав гуманітарно, то не треба. Centrelink відзиває Assurance of Support і каже, що все класно. Але з юридичної точки зору, якщо хотіти когось копати, то департамент імміграції можна сказати, ну так Centrelink, це ж Department of Social Services, там, у них там свої питання, а у нас свої. У нас проблеми, у нас бонд відізваний. Ну, отакі речі. Хоча сподіваюся, що цього не станеться. Політичний фаворитизм продовжиться. І ми зможемо тримати візи, на які ми подавалися. І тоді, звичайно, це для нас найкращий варіант. Тому отака реальна історія, як людина і візу отримала, і залишилася з виплатами. І я ще раз підкреслюю, я ні в якому разі не мотивую, не кажу, та не переживайте, будуть у вас ці виплати, робіть зараз ці батьківські візи. Я цього не кажу. Я цього не кажу. Розраховуйте на найгірший варіант, але я вам прокомунікував найкращий варіант, який я реально знаю, тому що я дуже добре знаю цю людину, і я не думаю, що вона обманює. І вважаю, що в принципі для такого варіанту є юридичне підґрунтя. Воно неоднозначне таке, 50 на 50, але може бути. Так що, можливо, після того, як ви отримаєте вашу візу, ви також звернетесь до Member of Parliament у вашому районі, тому що не думаю, що Centrelink побіжить це сам вирішувати. Пояснити Member of Parliament вашу історію, він зможе вам допомогти. Гарного дня!